На Закарпаття на гвинтокрилі дістався міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто. В Ужгороді він зустрівся з керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком і міністром закордонних справ Дмитром Кулебою. Перед тим, як розпочати переговори, учасники зустрічі відвідали могили військовослужбовців ЗСУ угорської національності, які загинули у війні з російським агресором. Метою переговорів має стати організація зустрічі Зеленського і Орбана та просування важливих для України рішень у Європейському Союзі. Також сторони мають на меті покращити стосунки між країнами. Лідери України та Угорщини вже мали зустріч у минулому році на інавгурації президента Аргентини. Про що тоді йшла мова, не повідомляється. Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак підтвердив, що зустріч Зеленського і Орбана від сьогодні стала реальнішою. Ми готуємо і хочемо, щоб ця зустріч завершилася конкретними результатами. Про дати конкретно ми сьогодні не говорили, але ми висказали обидві сторони зацікавлені, щоб така зустріч відбулася як можна скоріше. Питання, які турбували угорську делегацію, також були озвучені на підсумковій прес-конференції. Ми нічого більше не просимо, як повернути угорцям з Закарпаття права, які вони мали до 2015 року, аби вони могли вчитись і здавати екзамени на рідній мові. Ми сформували перелік із 11 пунктів своїх прохань для нормалізації стосунків. Я сьогодні тут, аби відновити довіру у двосторонніх відносинах. Питання повернення прав національним меншинам в Україні вирішено. Про це на підсумковому заході оголосив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Усі додаткові запити угорської влади найближчим часом будуть опрацьовані. Отже, тет-а-тет між Зеленським і Орбаном вже не за горами Закарпаття. Але коли це відбудеться, згоди поки не досягнуто.